Дорогі друзі, 10 травня церква згадує святого Антоніна Флорентійського, архієпископа. Антонін Пірроцці народився 1389 року у Флоренції. 1405 року вступив до ордену проповідників, куди його прийняв блажений Йоанн Домініччі. Новіціат пройшов в Кортоні, подальшу формацію у новоутвореному реформованому конвенті у Ф'єзоле, а 1413 року отримав священницькі свячення. Терпіння і молитви Антоніна були винагороджені. Хоча спершу його не хотіли брати до ордену, тепер він виконував обов'язки настоятеля в Кортоні, Ф'єзоле і Неаполі. У цих монастирях він запроваджував реформаційні ухвали, був розсудливим і мудрим в постановах. Також головував у римському храмі Санта Марія Сопра Мінерва, де помістив реліквії святої Катерини Сієнської в коштовний саркофаг. Деякий час викладав канонічне право. Коли у Флоренції заснували нову спільноту, поїхав туди як настоятель. Опікувався побудовою монастиря святого Марка, який фра Анжеліко оздобив фресками. Піклувався про здоровий чернечий дух, що впливало і на мешканців довколишніх теренів. Дбав про розвиток молоді, задля чого бібліотеку святого Марка зробив доступною для студентів. Її вважають першою публічною бібліотекою в Європі. 1437 року Антонін був призначений генеральним вікарієм реформованих монастирів. 1438 року взяв участь у роботі Флорентійського собору, де його за розважливість і спроможність розв'язувати складні питання прозвали радником. Папа Євгеній IV підніс його до гідності архіпастиря Флоренції, проте йому довелося змусити Антоніна погодитися на цю позицію. Майбутній святий був милосердним архієпископом, особливо піклувався про бідних, для яких сформував братство благодійників святого Мартина. Був чудовим проповідником, катехизатором, багато зробив для розвитку Третього Домініканського ордену, піклувався про моральний рівень духовенства. Попри цілковиту відданість служінню, любив клаузурі, завжди носив в кишені ключі від келії, сподіваючись повернутись в монастир. Залишив після себе твори з канонічного права, аскетичної і моральної теології, найвідоміші серед яких «Сумма мораліс». Антонін був канонізований 1523 року. Його тіло нетлінне. Зображають святого в домініканському вбранні з палієм і пасторалом. Прямуємо до неба слідами наших святих покровителів. Зустрінемось!